700 мільйонів гривень податків до державного та місцевого бюджетів щорік, 1500 робочих місць для запоріжців і 250 видів смачної рибної продукції на прилавках крамниць. Такі потужності міжнародного виробника Кліон Груп на запорізькому ринку. Підприємство має власні судна, імпортує рибу від 40 світових постачальників, переробляє її та експортує продукцію в різні країни. Має повний цикл виробництва – від обробки сировини до виготовлення готової продукції. Спочатку повномасштабного вторгнення потужності дещо зменшилися, але залишаються високими, розповіли на підприємстві. Якщо завод працюватиме цілодобово у три зміни, ми можемо випускати 2500 тонн продукції у місяць. Цех розділки сировини, заморозки та фасування. Праця наполовину автоматизована, наполовину ручна, залежно від виду риби. Це лінія розділки красної риби. Це лінія обробки червоної риби. З Норвегії приїжджає охолоджена риба. Одразу надходить на автоматичну лінію з мінімальною кількістю персоналу. І лінія переробляє 16 тонн за 8 годин. А поруч лінія обробки білої риби. Тут праця тільки ручна, адже форма риби індивідуальна і не дозволяє автоматизувати її обробку. На обробку однієї особини білої риби 15 секунд. За цей час необхідно відділити філе від кісток і передати на перевірку. Робота вимагає точності і швидкості. Працюють висококваліфіковані фахівці, каже Володимир Манойло. На всіх трьох ділянках цеху напівфабрикат. Саме у такому вигляді він надходить до прилавків крамниць. Товарний вигляд залежить від багатьох факторів, зокрема від якісної упаковки. Захищена упаковкою. Ми її відправляємо у супермаркети. Там люди купують і, відповідно, готують. Постачають у крамниці і готову продукцію. В інших цехах її солять, коптять, в'ялять і сушать. Норма виробітку щодня різна, за замовленням технологів. Укладаю оселедець. Відповідність технологічним вимогам перевіряє контролер. Щоб була запайка правильна. Щоб була правильна запайка, щоб вага відповідала, щоб акуратно складена була, тобто стежу за якістю продукції. Нові бренди розробляють також тут на виробництві. Над смаковими якостями працюють технологи. Пате – наше ноу-хау. Воно буває з ікри, а ми вигадали ще й рибне. Головна проблема, що виникла через війну – брак кадрів. Тож на підприємстві чекають на спеціалістів та робітників. Соцпакет, транспортні послуги і гідну зарплату гарантують. З цією метою регулярно організовують в обласному центрі зайнятості ярмарки вакансій. Працевлаштували двох товарознавців, оператора комп'ютерного набору, спеціаліста із стандартизації. Тому дуже сподіваємось на подальшу плідну співпрацю з центром зайнятості в місті Запоріжжя та, звісно, з міської ради. Основна проблема – це поиск співробітників, тому всі інші проблеми ми рішаємо, рішаємо в поточному режимі. Проблема з кадрами – це проблема на сьогодні номер один. Місцева влада висловила готовність допомагати одному з основних у регіоні платників податків у вирішенні кадрових питань. 10 мільйонів гривень – це останні цифри, які компанія надала на підтримку наших сил оборони. Ми вдячні, що такі великі національні виробники є. Ми будемо підтримувати їх на рівні Запоріжжя. І так само ви, кожен з вас, кожен з звичайних мешканців, може підтримати нашого запорізького виробника. Рибні товари з маркою «Веладіс» можна придбати у 16 крамницях Запоріжжя, Києва і Дніпра, а також на полицях провідних супермаркетів. Аби нагодувати містян якісною продукцією і популяризувати свої бренди на вітчизняному ринку, компанія доєдналась до проєкту «Національний кешбек». Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.